Відкрили новий майданчик спартакіадою між школами Південного мікрорайону. Один з учасників змагань – десятикласник Роман. Тільки-но виконав вправу з підтягування. Поділися враженнями від майданчика, будь ласка. Які вони, тренажери, гарні чи ні? Так, гарні. Добре займатися. Шестикласник Іван на майданчику не вперше. Йому він до вподоби. Хлопчик приходить сюди займатись. Дуже класний. Мені тут більше за все подобаються турники. Ну, які малі, великі, сині я. Хожу, качаюся, роблю канати. На турніках 15 разів підтягуюсь. Пан Андрій – тато п'ятикласника. Разом з іншими батьками брав участь в облаштуванні майданчика. Чоловік сподівається, що відтепер їхні діти будуть не тільки здоровими, а й досягатимуть великих спортивних результатів. Майданчик – це дуже потрібна річ. Чому? Знаєте, зараз настала така важка, як кажуть, мить, коли дітей більше виховують гаджети. От тому я вважаю, що якщо буде більше місць, де діти можуть прийти і зайнятися спортом, то буде набагато краще. Облаштовувати майданчик допомагали і діти. П'ятикласник Іван брався до роботи разом з батьком. І от я йому рішив так сказати, допомогти. Я брав лопату, сипав, сів в машинку. Проєкт «Здоровим бути модно» – другий, який школі вдалося реалізувати завдяки участі у конкурсі «Ми – це місто». Минулого року тут встановили дитячий майданчик. Маючи позитивний досвід, вирішили спробувати ще. В цьому році наші батьки, які ініціатори участі в проєкті «Ми – це місто», їх стало ще більше. І завдяки тому, що вчителі фізкультури допомогли розпланувати все, що потрібно на нашому майданчику, тому реалізувати ми змогли це дуже швидко. На отриманий грант у 85 тисяч гривень встановили різноманітні турніки, де можуть займатися всі охочі. Тут заплановано таким чином, що можна займатися і розвитковими вправами, і виконувати вправи з розділу гімнастика, яка є в навчальному плані. І найголовніше, мене радує, тому що щоранку я приходжу на роботу, тут займаються люди, які живуть в будинках, які поруч з школою знаходяться. Разом з дітьми випробували нові турніки і дорослі. Підтягнувшись кілька разів, Ігор Чумаченко зауважив, комбінат «Запоріжсталь» постійно підтримує цікаві проекти та ідеї. Це крок до здоров'я молоді та розвитку міста. Започаткували спартакіаду і відкрили багатофункціональний спортивний майданчик з такою приємною символічною назвою «Здоровим бути модно». І мені дуже приємно, що це чергова перемога не тільки педагогів, натхненників цього проєкту, а всіх тих людей, які бажають зробити наше місце краще, комфортніше і роблять все на цьому шляху. Колектив навчального закладу разом з батьками вже планує проєкт на наступний рік. Ольга Васильєва, Костянтин Грушко, ТВ5.